Інна Новохацька живе у Інгульському районі, поблизу Аляутського мосту. Пожежа сталася у кількох метрах від паркану її будинку. Жінка говорить, подібні займання тут виникають нерідко. Чотири-п'ять разів на рік. Постійно викликаємо рятувальників і я, і сусіди. В останні місяці два тому біля джерела горіло. Біля будинку Інни Новохацької кілька років тому виникло стихійне звалище. Жінка розповідає, побутові відходи приносять люди, що живуть на сусідній вулиці. І саме це сміття – причина пожеж. Як ми не боремося вже котрий рік? Як ми не боремося вже котрий рік, все одно. Всі люди з вулиці носять сюди на звалище всілякі мішки і подушки, і перини, і сміття. Хоча у нас щотижня двічі приїздить машина. Але вони все одно несуть на звалище. Після цього воно все горить, ми палаємо. У мене неодноразово паркан горів, тут сусіди горіли. Все повністю горить. Хто підпалює, ніхто не знає. До місця прибули співробітники 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. Під'їхати до звалища неможливо. Щоб дістатися джерела займання, застосували 260 метрів пожежного рукава. Під час гасіння у рятувальників закінчилась вода. Кілька разів виникали нові осередки займання. Поступило повідомлення про пожежу за адресою 5 військова, 84. По прибуттю за результатом розвідки встановлено, що горить суха трава та сміття на площі 300 метрів квадратних. Загроза на житлові будинки відсутня. На даний момент пожежу ліквідовано на площі 300 метрів квадратних та відбувається проливання, щоб не відбулося самозаймання. Чергове відділення у складі 4 рятувальників за годину загасили пожежу. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.